Добрий день, шановні любителі шахів. Ми продовжуємо огляд найцікавіших партій товариського благодійного матчу на підтримку українців, постраждалих від російської воєнної агресії. Нагадаю, що це матч збірних Норвегії та України сьогодні. Ми з вами розглянемо найцікавішу партію другого туру у виконанні двох міжнародних гросмейстерів. Норвежця Ар'яна Тарі та легендарного львів'янина Василя Михайловича Іванчука. Нагадаю, що в першому турі Василь Михайлович у дуже впертій боротьбі все ж таки поступився чемпіонові світу Магнусу Карсену, прострочивши час. І ось у другій партії проти чергового норвезького гравця Василь Михайлович продемонстрував всю свою шахову силу. В цьому захопливому поєдинку Василь Михайлович продемонстрував цікаву дебютну новинку. Після Е4 українець зіграв С5, Сицилійський захист, кінь ф 3 Д6, слон Б5 шах, кінь С6, 20, слон Д7. Тура Е1 грає Тарі, кінь ф 6, С3. Іванчук грає А6, слон відходить, слон ж 4 зв'язка коня і Д4. Цей хід, який здається суттєвою неточністю, досить популярний на найвищому рівні. За останні роки багато сучасних сильних росмейстерів його застосовували. Неодноразово зустрічався він і в практиці самого Ар'яна Тарі. На перший погляд, ідея білих здається досить ризикованою, оскільки після слон б'є F3 брати фігурою не можна, втрачається пішак Д4. Треба слона бити пішаком, що й зробив Тарі. З одного боку він відкрив свого короля. З іншого, якщо чорні зроблять коротку рокіровку, а рокерувати на ферзовий фланг чорні навряд чи наважаться. Лінія G буде відкрита для атаки з боку білої тури, але чорним можна затриматись з рокіровкою, що й робить Іванчук. Українець грає Е6 після Д5, кінь Е5, слон ф1 і тут ж 5 Це ще не теоретична новинка. Ця тимчасова жертва пішака з ідеєю відкрити вертикаль навпроти білого короля, зустрічалася й раніше. Але ось після слон g 5, тура g 8Ф4 попередники Василя Іванчука, зокрема один з суперників Ар'яна Тарі у 2017 році, грали аж 6, нападаючи на слона пішаком. Після слон g 2 відбувається розмін легких фігур, де є де є вже з боку білих. F'є, вертикаль же закрита, а слон F8 поки що не працює. Кінь Д2 в тій партії зіграв тарі, і після гострої боротьби поєдинок закінчився в нічию. Але в нашій партії Василь Іванчук робить новий хід, він ставить на аж 6 слона. Переваги цього ходу в порівнянні з ходом пішака ми побачимо дуже швидко. Слон G2 грає тарі, слон б'є g5. Якщо тут просто забрати слона, то після чудового ходу кінь б'є d5, є Д5, ЄД ферзь б'є ж 5, чорні створюють вирішальні загрози по вертикалі g. Тому білі зіграли F'є, як і в попередній партії. Кінь Д7 грає Василь Іванчук, відкриваючи діагональ для ферзя. Тут ми бачимо, що теоретична новинка українця на 13 ході призвела до того, що відразу дві фігури чорних, а саме Тура і слон, працевлаштовані варто лише відійти слоном, і по відкритій лінії Ж буде пряма атака на білого короля. І в цій позиції, зустрівшись з неочікуваною новинкою, Ар'янтарі робить суттєву помилку: йому треба було бити на д 6. І після Кінь Є5 брати на е 6 Ф'Шахтура 6. В цій позиції чорні все одно зберігають непогані шанси атакувати на королівському фланзі. Все ж таки, положення чорного короля є більш безпечним, ніж білого. Але це був кращий варіант для Тарі. Проте в нашій партії норвезький шахіст забрав іншого пішака на е 6 Кінь б'є 5, взяття на F7 з шахом, і, звісно, Василь Іванчук не відводить коня назад, а сміливо забирає пішака королем. Таке відкрите положення чорного короля не лякає українського гросмейстера. Справа в тому, що у білих зовсім немає розвитку, і вони не можуть ефективно атакувати чорного монарха. Після шаху ферзь h 5 той йде на g7. В подальшому сховається у кут шахівниці, і чорні нарешті почнуть атаку на білого короля. До речі, у білих не вистачає розвитку на ферзовому фланзі, а спроба швидко розвинути коня спочатку на А3 після короля ш 8 на С2 наштовхується на ферзів 6. Далі Тура йде на f8, і атака чорних швидко набирає силу. Тому тут Ар'янтарі, спалюючи за собою всі мости. Відчайдушно намагається перехопити ініціативу. Він грає F4, жертвуючи пішака, ставить туру на F1, але ферзь Б6. Дуже жорстка відповідь від українського гросмейстера. Звісно, якщо забрати слона, то втрачається пішак на Б2. З ним тура А1, а можливо, після короля H8 і слон g 2 з матом білому королю. Тому Тарі змушений повернути ферзя на базу. Ставить його на Е2, захищаючи пішака, тура аф 8 кінь А3, король аш 8 У чорних чудова позиція. Іванчук готовий до вирішальної атаки на білого короля. Ар'ян Тарі розв'язує слона, граючи король H1, тура G6, H3, тура F G8, нападаючи на слона і захист. Ще один дуже сильний хід С4, за допомогою якого чорні беруть під контроль важливе поле Д3. Звісно, брати на С4 не можна, там висить тура Ф2. Якщо ж забрати на Ф4, то після взяття на 2 буде потрійний удар ферзь б'є Б2, і чорні досягають вирішальної матеріальної переваги. Тому у відповідь на С4 норвезький шахіст зіграв тура af 1 І тут Василь Іванчук, який знаходився вже в цей ноті. До речі, він був обопільним, помилився. Українцеві слід було відразу поставити коня на д3, нападаючи на туру і ще раз захищаючи слона Ф4. Якщо забрати слона, то після взять на Ж2 буде ще й удар ферзь Б2. Але український гросмейстер прибрав ферзя з вертикалі Б, поставив його на С5 і дав шанс своєму супернику на порятунок. Тут Ар'яну Тарі треба було просто забрати слона. І виявляється, що після тура б'єже 2 забираємо б'ємо король б'єж-2, кінь білих переходить на С2 і далі на Д4, чудове центральне поле, а взяття на Б2 вже немає, оскільки чорний ферзь, як ми бачимо, знаходиться на С5. У білих просто дві тури за ферзя і абсолютно рівна позиція. Але норвезький шахіст, який постійно знаходився під сильним тиском Василя Іванчука, просто не повірив у своє щастя. Зіграв ферзь Д1 і після точного ходу кінь Д3 у чорних вже вирішальна перевага. Тура c 2 грає норвезький гросмейстер Б5. Перш ніж перейти до вирішального штурму, Василь Іванчук намагається максимально підсилити свою позицію. У білих просто немає корисних ходів. Ар'ян Тарі у відчаї віддає пішака, щоб, хоч якось, розкрити свого слона. Після взяття намагається вивезти коня, ставить пішака на Б3, але звісно українець просто грає Д5 після взяття ДЦ. Кінь А3 дуже погана фігура, тому норвезький гросмейстер ставить його на Б1 з метою перевести на Д2, але український гросмейстер ставить ферзя на F5 та створює чудову матову загрозу. Якщо б тут Тарі пішов кінь Д2, то партія закінчилася б ось так. Ферзь Б3, після взяття ще тура G1 треба брати, і кінь F2, чудовий мат з жертвою двох важких фігур. Але Тарі помітив цю загрозу, він поставив туру на F3, захищаючи пішака. Кінь Е5 зіграв Іванчук з нападом на туру. Якщо відійти турою, наприклад, на F2, то можливий такий чудовий варіант: взяття на G2, Ферзь h 3 Якщо відійти королем, то слон є 3, далі ферзь h1. А якщо перекритися турою, то спочатку беремо туру слоном і в цій позиції чорні можуть виграти будь-як. Але найкрасивішим є ось такий варіант: ферзь б'є Х2, король б'є Х2 і кінь g4. Чорні тимчасово пожертвували свого ферзя, але тут гарантовано його відіграють. Буде це за допомогою вилки на f2. Чи вилки на е3, або простого відкритого шаху кінь е3. вибір вже за білими. Звісно, можна забрати коня ферзем, але й ця позиція чорними легко виграється, у них вирішальна матеріальна перевага. Наша ж партія закінчилась так: після кінь Е5 білі зіграли ферзь Д4, зв'язавши коня. Але Тарія просто не побачив, що Тура С2 залишилась без захисту. Забирає її Іванчук, а після тура б'є Ф4 білі вже готові забрати коня, ставить мат ферзь б'є ж 2 Ось так закінчилася ця дуже бойова та цікава насичена тактикою партія. Блискучу перемогу свого лідера підтримали товариші по українській команді. Врешті-решт у другому турі українці виграли з рахунком 3-1. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, до побачення!